Депутати продовжують втрачати недоторканність за власним бажанням. Вперше впевнено проголосували за її обмеження. До цього моменту її втрачали примусово лише окремі нардепи. Пригадаємо найяскравіші випадки. Олег Царьов, 2014 рік, один з перших нардепів, якого позбавили недоторканності після Революції Гідності за сепаратизм. На ефірах лєш бруд на Україну. Представляв партію регіонів. Визнавав Донецьку Народну Республіку, відкрито співпрацював із сепаратистами та закликав до зміни державного ладу і кордонів України. Втік до Росії і відповідальності не поніс. Сергій Клюєв втратив недоторканність у 2016 році. Проти колишнього регіонала, а нині позафракційного Сергія Клюєва, розслідують справу про шахрайство та привласнення державних коштів. Ще один депутат-утікач, позбавлений недоторканності у 2016 році, Олександр Онищенко. Чи присутній Онищенко? Ні. Його тоді обвинувачували у розкраданні коштів компанії «Укргазвидобування». Сам Онищенко стверджує, що його підставили і готовий відстоювати свою правоту. Вони не очікували, що я уїду в Лондон і зможу там обоснуватися і оставити свою защиту там. Час від часу заявляє про наявний у нього на колишню владу компромат та обіцяє повернутися в Україну, поки не доїхав. Надія Савченко. Щас сретись! У 2018 році парламент дозволив притягнути її до відповідальності за підозрою у намаганні вчинити теракт у Верховній Раді. В якості доказів генпрокурор Юрій Луценко продемонстрував оперативне відео. Я пропоную перевернути, що їх треба вбирати фізично. Більше року Савченко пробула у слідчому ізоляторі. Врешті її звільнили з-під варти, а розгляд справи в судах триває. Вадим Новинський є чинним депутатом і голосував за обмеження недоторканності для всіх нардепів. А от в минулому скликанні він втратив недоторканність за поданням екс-генпрокурора Юрія Луценка. Від вашого рішення залежить, чи пан Новинський і далі буде, на відміну від всіх інших учасників реалізації злочинного плану екс-президента Януковича, свідком, чи буде пособником. Новинський нікуди не тікав, продовжував працювати і готовий був захищатися в суді. Втім, каже, що навіть підозри від ГПУ за 5 років не отримав. Це просто трилер якийсь політичний. Олесь Довгий теж чинний депутат, і в минулому скликанні колеги теж його позбавили імунітету. Причина – подання генпрокурора через земельні рішення депутата на попередній роботі в Київраді. Я не тримаюсь щиро за цю недоторканність. В мене її ніколи не було. Тож в цьому скликанні голосував за скасування привілеїв для всіх. Ще одне гучне позбавлення імунітету через бурштинову справу. Тоді Борислав Розенблат навіть вийшов з фракції «Блок Петра Порошенка». Ну, а якщо пам'ятаєте, генпрокурор Віктор Шокін демонстрував в парламенті відео, яке стало причиною зняття недоторканності з Ігоря Мосійчука. О, мінімум 100 тисяч гривень нести надо. Мінімум. Депутата звинуватили у хабарництві, навіть тримали під вартою. Сам він називав відео змонтованим, звинувачення відкидав і оголосив голодування. Переважна більшість випадків позбавлення депутатів недоторканності не завершувались вироками. Виняток – депутат від «Батьківщини» Віктор Лозинський. Слідство довело, що він вбив в орендованих своєю фірмою мисливських угіддях місцевого жителя. І взагалі, я звернулася до цього депутата з вимогою написати заяву про складання з себе депутатства. Врешті засуджений до 15 років позбавлення волі. Згодом термін скоротили до 10, потім звільнили умовно-достроково. За законом Савченко. А цього року зняли і судимість.